Сейчас очень красивая. И как в молодости. Смотрите, в молодости какая, и какая сейчас. Посмішки та гарний настрій. Єфросинія Ткачук зустрічає столітній ювілей з чудовим почуттям гумору. Привітав одеситку з днем народження народний депутат України Сергій Ківалов. Господь розпорядився, що вам ще многі роки жити. Знаєте, ви носитель самої історії. Вы много знаете, много видели, много пережили. И знаете, я горжусь такими одесситами, как вы. Ефросинью Олександрівну в родинному колі звуть тітка Віра. Перед війною вона вийшла заміж, через місяць чоловік дійшов до Берлина і перед самим кінцем війни загинув. У Берліні є пам'ятник невідомому солдату, де викарбувано його прізвище. Своїх дітей у тітки Віри немає, але вона все життя була оточена молоддю. Допомагала сестрі Євгенії ростити і виховувати 5 дітей, а потім і онуків. Це після війни. Сразу после войны. Это не на танцплощадку ходили, видите, какие веселые были. Подружка моя тоже. Секрет довголіття полягає в тому, що усі по жіночій лінії – довгожителі. Є родички, які святкували 103 і 104 річчя. У свої 100 Єфросинія Ткачук читає без окулярів. У неї прекрасна пам'ять і ясний розум. У день свого народження іменинниця з радістю приймає теплі привітання. Він приїхав, поздравив, подарки привіз. Бо ні один ще не приїхав з Наталії до мене, ніхто. Бо я, бо ніхто не може знати, що такі люди є, як я ж. Лише в роботу, лише в діла, і приїхав, і посидів, поговорив, посміялися, то все. У нас сьогодні в гостях був Сергій Васильович Ківалов, який дійсно, як народний депутат, проявляє заботу, особливо о пожилих. Він щасливий сьогодні моїх бабушек, прийшов, принес подарки, принес цвіти. Бабушки дуже залишилися щасливі. І мені хотілося б пожелати йому всього найкращого. От зараз йдуть вибори, ми, звісно, всі сім'ї будемо голосувати за нього. Такі люди є яскравим прикладом того, як необхідно по-справжньому працювати, любити і цінувати життя.